Мало того, що будуть травити землю, воду, нам будуть травити повітря, будемо вмирати, буде повищена онкозахворювання. От. Ну, в общем, цю душогубку нам роблять. Це мешканці Рясного так відгукуються про будівництво турецького асфальтного заводу у їхньому мікрорайоні. Люди обурені діями міської влади, яка жодним чином не повідомила їх про зведення такого небезпечного підприємства майже під їхніми вікнами. Цей завод є першою екологічною небезпекою. Тому з цього випливає факт, що він буде загрожувати здоров'ю людей, які тут живуть. І ще мене дуже обурило те, що ніхто з людей, які живуть в житловому масиві Рясне-1 та Рясне-2, не знали про це будівництво. Не було проведених громадських слухань, хоч і завірили в міській раді, що їх провели, але ніхто з жителів району про це не знав. Обурені мешканці Рясного запевняють, проти асфальтного заводу не 20 і навіть не 50 осіб. Під зверненням до керівництва міста зупинити вищинство вже поставили свої підписи близько 3000 рясненців. То настільки глобальна проблема на всіх львів'ян, це не стосується безпосередньо Рясне, яке в близькості. Це, можна сказати, Чорнобиль номер 2. Звичайно, такого заводу треба, бо дороги наші бачимо, в якому плачевному стані. Але категорично, щоб в цьому місті заводу ніякому разі. Хай спланують, хай думають. Шукати правди занепокоєні люди вирішили разом з депутатом Львівської міської ради Андрієм Хомицьким. Він сьогодні на сесії і оприлюднив думку громади. Своєю чергою міський голова Львова Андрій Садовий пообіцяв створити спеціальну комісію, яка і має з'ясувати усі ризики розміщення асфальтного заводу біля Львова. Мешканців є власна думка, я вважаю, що вона є адекватною, правильно, що це можливо через вітри, які будуть дути в їхню сторону, це буде шкідливо впливати на їхнє здоров'я. Тому ми, звичайно, зреагували, дуже приємно, що буде створена робоча комісія, робоча група, яка займеться фахово цією проблемою, і в випадку підтвердження цих побоювань просто будуть всякі дозволи на дальше проведення будівництва, реконструкція цих заводів заборонені. Ми неодмінно поцікавимося за кілька тижнів очільників міста, якими ж є результати перевірки доцільності та безпеки роботи асфальтних заводів у західній частині Львова. Далі буде. Віталій Кубліков, Михайло.